Польща і Німеччина 26 березня дадуть старт так званій коаліції бронетехніки для потреб Збройних сил України. Про це напередодні заявив віце-прем'єр-міністр національної оборони Польщі під час зустрічі з німецьким міністром оборони Борисом Пісторіусом в центрі Міноборони Польщі поблизу Варшави. Давайте послухаємо. 26 березня ми, як співлідери Польща та Німеччина, активуємо коаліцію бронетехніки для підтримки України. Це одна з найважливіших коаліцій, які були створені. Він додав, що Варшава і Берлін є співлідерами цього проєкту, і до нього також вже приєдналися й інші партнери, такі як Велика Британія, Швеція та Італія. В свою чергу Пісторіус підкреслив, що ця коаліція має довгостроковий характер. І, за його словами, ключовим є збільшення виробництва усілякого роду оборонної продукції у межах польсько-німецької співпраці. Нагадаю, раніше Франція, Німеччина та Польща домовилися про створення нової коаліції засобів реактивної артилерії великої дальності для української армії. Її сформують в рамках контактної групи «Рамштайн». До речі, пройде засідання на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині вже сьогодні. Тож, давайте трохи про те, що нам взагалі відомо про сьогоднішню зустріч партнерів України у форматі «Рамштайн» саме на цю мить. Знаєте, головне, що треба знати, так це те, що Захід зараз активно таки шукає відповіді на ризики розширення географії конфлікту. Стратегія Заходу розрахована на те, щоб не допустити зростання російського впливу у світі. Тож, звісно, у рамках «Рамштайну» буде створено цю коаліцію із забезпечення Збройних сил України далекобійною артилерією. Україна може отримати балістику дальнього радіусу дії для «Хімарс». Вирішується також питання із забезпечення України артилерійськими боєприпасами і партнерами ЄС. А у найближчі місяці очікується і початок бойового застосування Україною літаків F-16. Звісно, поки що ще невідомі якісь остаточні терміни, але принаймні про це говорять. Тож я таки думаю, що ми будемо мати позитивні новини, тож чекаємо, звісно, і гарні новини сьогодні з Німеччини. Ну а поки що поговоримо про візит в Україну американського сенатора-республіканця. Нагадаю, Ліндсі Грем вчора з візитом прибув до Києва, зустрічався із президентом України Володимиром Зеленським, а також представниками парламенту та прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Під час брифінгу за підсумками зустрічей Грем сказав, що Сполучені Штати Америки хочуть і надалі, звісно, допомагати Україні, однак є нюанс, адже у пріоритеті у них зараз внутрішні проблеми. Давайте послухаємо. Америка хоче допомогти, але у нас є проблеми вдома, які ми маємо почати вирішувати. У нас проблеми із кордоном. Чи можемо ми вирішити це питання до виборів? Я сумніваюся, але ми повинні продовжувати намагатися. І я сподіваюся знайти шлях вперед у палаті з двох речей – безпека кордону і допомога Україні, Ізраїлю, Тайваню. Що ще цікаво, так це те, що Грем кілька разів наголосив на тому, що підтримує запропоновану екс-президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом ідею про те, щоб Україна отримувала допомогу від Сполучених Штатів Америки в кредит. Давайте послухаємо. Я сказав президенту, що я готовий допомогти Україні, але ми повинні зробити це у вигляді кредиту. Це буде новий спосіб ведення бізнесу. Я думаю, що він отримає більше громадської підтримки в Сполучених Штатах. Коли я повертаюся додому і говорю про Ізраїль, люди розуміють. Коли я говорю про Україну, вони розуміють. Але вони також дивуються про нас, про нашу націю, про нашу здатність допомогти собі, а також нашим союзникам. Тому я вважаю, що ідея екс-президента Трампа перетворити допомогу на прощену безпроцентну позику має великий сенс. Ще він додав, що сподівається на ухвалення законопроєкту про мобілізацію і що Україні вдалося таки залучити більше людей до оборони і розраховує, що у 2024 році Україна зможе не тільки оборонятися, але й наступати. І знаєте, коли він говорив, до речі, про кредит, тобто, що Україні можуть давати кошти, але в якості кредиту, дуже цікаво прозвучала його фраза щодо бізнесу. Типу, це буде новим видом бізнесу. Це трохи насторожує, тому що ми говоримо тут про війну, а вони все про бізнес.